Перші кроки у напрямку об'єднання на Рахівщині зробили ще у 2015-му. Тоді досить активно почали обговорювати процес децентралізації та проводити зустрічі із громадами. Були проведені такі три різні засідання. Це у Рахові, місті Рахів, де брали участь населені пункти Ростоки, Білин, Костелівка, Ділове і безпосередньо місто Рахів. Далі було проведено таке виїзне засідання у Ясіня, де брала участь Лазищена, Чорнотиса, СНТ Ясіня і Кваси. Аналогічне засідання провели і у Бичкові за участі громад Косівської та Кобилецької Поляни, сіл Луг, Водиця, Верхнє та Середнє Бодяне. Що отримають від такої реформи, селяни начебто зрозуміли. Передачі влади від центру до наших громад – це одне з теперішніх вимог не лише керівництва України, а й вимог уже часу. Ми бачимо, населення підтримує процес децентралізації, розуміють. Однак поки жодної громади на Рахівщині досі не створили, голови сіл кажуть, вирішувати об'єднуватись чи ні повинна громада. Проблема у тому, що не всі селяни наразі одностайно підтримують нову реформу. Трошки були розбіжності, розумієте, якби рік тому деякі казали так, а тепер деякі проти. І трошки не можемо нормалізувати оцей етап, що як до чого дійти. Вже пройшло трошки часу, вже всі користуються інтернетом, знають, про що йдеться мова, каже. Введемо самі такі ключові питання, по яких, каже, і, можливо, тоді зможемо відсоток визначити, чи за, чи проти. Обома руками за об'єднання у Рахові та без згоди сусідніх сіл ніякої громади не створити. Об'єднання – це розвиток. Ми це розуміємо. За словами голови Рахівської РДА, є питання, що гальмують процес децентралізації. Для його прискорення треба змінювати законодавство. На сьогоднішній день так і не вирішено з землями. Кричать про децентралізацію, але землі залишилися, які були, Держгеокадастр. Лісове господарство, на яке ми не маємо впливу. Я думаю, що на місцях ми би краще розібралися, як нам робити і як бути далі. Ми бачимо напрямок розвитку туристична рекреація, і лише якщо землі будуть у їх віданні, вони зможуть активно розвивати там чи туризм, чи якісь різні галузі і керувати на своїй землі, на своїй території. Втім, в районі розуміють, децентралізаційна реформа у будь-якому випадку буде тривати. Наразі процес об'єднання поки добровільний. Тож нині головна задача – не залишити віддалені села наодинці зі своїми проблемами та заохотити їх приєднатись до інших громад.